Ще раз, будь ласка, представтеся і розкажіть. Намету Трибовлі, я є депутат Трибовлянської міської ради. Ми вирішили з друзями, бо так і з різних міст Трибовлі, верніше, з всієї України. Дуже багато нас тут були задіяні в тих подіях останнього часу. Так само безпосередньо з нашого намету, наших два намети згоріли, це вже наш третій намет. Багато наших людей пострадало на лікуванні, навіть на даний момент перебуває ще в реанімації хлопці. Один в дуже важкому стані. І ми вирішили з друзями, щоб ту нашу перемогу не пропала, щоб ті п'ята колона не розірвала ту нашу перемогу, щоб проти нас все одно будуть запускати різні технології. Щоб не роздробити нас, ми вирішили каски зеленого кольору, каски війни, перефарбувати в блакитний колір миротворців. Нам не треба чужих миротворців, ми зробимо своїх миротворців тут, з нас, українців. Скажіть, ви з цією ідеєю будете йти до інших сотень? Однозначно, я вже почав хлопцям розказувати про цю акцію, просто наші багато хлопців там зараз на даний момент, і наші з намету, дуже багато хлопців там ще біля Верховної Ради. Задля спокою безпосередньо наші хлопці з Теребовлі стоять з сторони Маріїнського парку, входу, де виставлені скати, і вони охороняють ці скати, щоб їх ніхто не підпалив. Дякую. Отже, як бачимо, біля наметів Теребовлянської сотні почали акцію перефарбування зелених військових касок на блакитні миротворці.